Найбільшу ситуацію на Донеччині, зокрема питання евакуації цивільного населення, продовжимо обговорювати з очільником регіону. До ефіру долучається Вадим Філашкін, голова Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області? Ворог не припиняє обстрілювати Донеччину. Тільки за добу близько 3000 разів окупант обстріляв Донеччину з майже всіх наявних видів озброєння, що в нього є. Це керовані авіабомби К-250, К-500, ствольна артилерія, балістичні ракети, FPV-дрони. Обстрілюють міста, які наближені до лінії фронту. На жаль, дві людини загинули, та три отримали поранення. Органи влади, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС працюють в області, допомагають нашим людям. Комунальні служби, благодійні організації, волонтерський рух роздає все необхідні будівельні матеріали для наших людей, чиє житло постраждало. В області залишатися дуже небезпечно, тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, берегли себе, своїх дітей, своїх близьких. Скажіть, будь ласка, як триває евакуація людей з потенційно небезпечних районів? А зараз в області триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родин з дітьми з 10-кілометрової зони, яка наближена до лінії фронту. З лінії фронту завдяки підрозділам поліції, Білі Янголи, підрозділам ДСНС вдалося вивезти майже всіх дітей. В області триває обов'язкова евакуація. Хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось 1 900 000 людей, зараз 350 000. Люди виїжджають, і ми дякуємо їм за це. А скільки ще є, звідки ще є можливість евакуюватися потягом? Чи такої можливості вже немає? З Донецької області потягом, на жаль, вже евакуюватися неможливо, тому що місяць тому ми поміняли місто відправки наших людей до безпечних міст. Це Дніпропетровська область. До Покровська від ворога залишається дуже невелика відстань. Скажіть, будь ласка, скільки цивільного населення залишається в Угледарі і чи є серед них діти? В Угледарі залишається 107 людей. Дітей, дякувати всім, ми вивезли. Дітей там вже давно нема. А ці 107 людей, які там залишаються, дуже важко до них доїхати, завести гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, тому що йде активна фаза війни, вже зараз ворог знаходиться майже в центрі міста, і тому дуже складно потрапити і органам влади, підрозділам поліції до цих людей, які залишились в місті. Тобто гуманітарна ситуація там вкрай важка і люди змушені виживати? Так, в Угледарі вкрай важка обстановка і вкрай важка гуманітарна ситуація. Це стосується не тільки в Угледарі, дуже важко заїхати, завести гуманітарну допомогу. Місто Торецьк, тому що там 1500 людей ще залишається і майже виїжджати не хотять. І завести гуманітарну допомогу туди теж майже неможливо, тому що ворог обстрілює всі під'їзні путі, всіх наявних видів озброєння, що в нього є. А щодо Покровська? Евакуація там продовжується? В Покровській евакуація продовжується. Зараз в місті залишається 14 000 населення та 105 дітей. Дякувати всьому населенню. За півтора місяця виїхало з міста Покровськ більше 30 000 людей та більше 3 000 дітей. Ну, це теж дуже величезна цифра, 14 000 людей, тому наголошую вкотре, щоб люди виїжджали. Ворог обстрілює місто Покровськ FPV-дронами. Вже FPV-дрони долітають до міста Покровськ. Складна ситуація в часовому ярі. Скажіть, будь ласка, що там, чи залишається ще там цивільне населення? Так, цивільне населення в місті часів яр залишається. 441 людина залишилась в місті. Дуже небезпечне місто і дуже вкрай складно до міста часів яр потрапити. Тому, так як і по місту Торець, так як і по місту Угледар, ворог обстрілює всі під'їзні шляхи. Люди виїжджають з міста майже не хотять. Пане Вадиме, як триває, не дивлячись на все, як триває підготовка до опалювального сезону? 99% об'єктів комунальної власності готові до опалювального сезону. Ну, ворог кожного дня обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, що задає дуже величезний ризик, що опалювальний сезон в Донецькій області прийде в повному обсязі. Крім цього,
Я працюю безпосередньо з міжнародними волонтерськими організаціями, щоб допомагали населенню у вигляді гуманітарної допомоги. Це пілети, бульяни, дрова, вугілля, тому що до зими потрібно людей підготувати. Та населення, яка залишається тут, в області, її виїжджати не хотять, дуже буде складно пройти взимку. Як я вже наголосив, ворог обстрілює кожного дня всі об'єкти критичної інфраструктури. Дуже величезні проблеми з водою, дуже величезні проблеми у нас з енергетикою, з газопостачанням. Наші енергетики, наші газовщики роблять все можливе і неможливе, щоб надати людям і світло, і газ. Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Вадим Філашкін, голова Донецької обласної військової адміністрації.